Я маю честь вітати з нагоди ювілею 30 років Міжнародний інститут освіти і культури та зв'язків з діаспорою. Від 1952 року деякі знаменні постаті записалися в історію цього інституту, починаючи від Ірини Калинець, Ігора Калинця, ну і, очевидно, другої Ірини, пані Ірини Ключковської. На протязі цього 30-ліття інститут зробив надзвичайно велику роботу. Він з'єднав, скріпив, об'єднав і навів комунікаційні зв'язки між діаспорою і Сходом, і Заходом, і материком, тобто Україною. А ці курси, які проводяться кожного року, ці культурні імпрези, ці круглі столи, ці панелі, все це є речі, які тільки могли допомогти у скріпленню української нації як цілості, тобто цілості та, яка живе в Україні, і 20 мільйонів, які живуть поза нею. Я особисто мушу сказати, що для мене, як колишньому президенту Світового Конгресу, МОК відіграв величезну роль у скріпленню і нашої діяльності, і допоміг у поширенню зв'язків з нашими дорогими земляками, які живуть, зокрема, в східній діаспорі. Честь і слава не тільки МОКові, але і його великим трудівникам, а саме супруже вже покійній Ірині Калинець, Ігорові Калинцю і пані Ірині Ключковській. Я клоню свою голову перед вами і бажаю вам, пані Ірино і пане Ігоре, ще многих-многих літ праці на користь українського народу.